Яблучка, помідорчики. Нічого собі врожай. Так. І це все завдяки інтернету. От побачила хороший врожай і собі придбала. І маю результат. Фу, кумачівка запекся. Та це ж мої нові духи. За бандоярки називають. Я їх в інтернеті по каталозі знайшла. Ексклюзив. Кума, а де це ви той інтернет у нас в селі знайшли? Ну як де? У нашій сільській бібліотеці. Чий тобі сходить у бібліотеку? Кума, останній раз в 91-му році була. Тих пір чий досі книжок не повернула. Нічого сіте. А в мене вся інформація ось тут. Яке красиве дзеркальце! Та ні, це диск. Який диск? Електронний носій інформації. Фу! Та ти що? А не що? Підходь близько. А то ще мені віруса занесе. Якого? А тут у мене всі українські письменники, вся збірка. На оцьому маленькому диску. Так. Оце так техніка дійшла. Так, кума, пиши мою електронну пошту. Щас, кума, підожди, пишу. Так, чекай. Давай, запишу. W. Баранка. Баранка. Собака. Собака. Точка. Точка. Кума, а ти не будеш ображатися, якщо я собакою буду називати? Та ти що? Це ж в інтернеті так електронна пошта записується. Нічого собі. А я собі в інтернеті чоловіка вибрала. А це вже як? От так. Заходиш на сайт знайомств. Так. Записуєш, якого б ти хотіла собі. А воно тобі фотографію показує. І вибирай. Айно, пиши. Бігом, пиши. Так. Айно, пиши. Так, що? Ну, солідного віку. Так, де? Так. Від 60. Так, щоб колісник ти був. Так, щоб був. Стрункий. Щоб був гарний. Куманька, дружча яка. Так, щоб в подорожку курася, ну щоб не ледачий був. Ой, ледачих ніхто не хоче. Ні, ні, для чого він завжди той ледачий. Так, щоб мав... Багатий. Багатий, щоб мав трактора і машину. Ні, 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 кума, підожди. Щоб мав... Хай буде дві машини. Так, дві машини. Для чого той трактор? Так. Подивимося, що в нас тут? Так, а ну? Є, лише один під твої параметри підходить. Микола називається. Микола Іванович Чуй. А що? Мені подобається, подивися, хвило посміхається. Мені підходить. Хорошо, я згодна. Кума, ти що зуріла? Та це ж наш сільський голова. А він же одружений. Я забула. А те, що наш сільський голова, да роботящий, да хазяїн, то це правда. Правда, і правда. І вдома справляється, і в громаді самісінька правда. Правда, правда, люди добрі. Тож до слова запрошуємо нашого сільського голову Чуя Микола Іванович!